Генпрокуратура будет расследовать дело против одного из руководителей НАБУ, Андрея Калужинского. Такое решение принял Печерский районный суд, куда обратился экс-нардеп Николай Мартыненко. Политик обвинил замдиректора бюро в фальсификации расследования против себя и будет требовать, чтобы Калужинского привлекли к уголовной ответственности, но при этом опасается мести со стороны НАБУ. НАБУ майже два роки фабрикує проти мене справи. Ще й піариться на цьому. Я публічно заявляв, що Ситник та компанія понесуть за це кримінальну відповідальність. За моєю заявою, прокуратура вже порушила кримінальну справу проти заступника директора НАБУ Калужинського. Я два роки казав, передайте ваші піар-звинувачення до суду. Але немає чого передавати. НАБУ придумує фейки проти мене.